Моє вітання любителям сокеру. Ми розпочинаємо. Бої за медалі EV Engineering. Оскільки в минулому турі здобули звитягу, тож EV Engineering теж намагається заробити медалі і дочимчикувати до топ-3 команди. І у EV Engineering вдається відзначитися вже в дебюті зустрічі на 43 секунді. Ми навіть не встигли поговорити про склади команд. Я вже поступається в команді EV Engineering. Ось так. Ось такий початок від колектива EV Engineering. Більше зараз Тимко знову на ударній позиції. З даних колективів Воман. Воман буде представляти нашу збірну. Особисто мої фаворити, якраз таки цей хлопець, який зараз віддає точну передачу на партнера, а саме Олег Лига, досить входить у гру. Голкіпер Агарту Атаманку немає куди віддавати передачу, та знаходить він варіант з партнером. Олег Лига, праворуч є Дмитро Мокначук, Лига, ось і момент, Роман Павзенко виручає, але зараз боляче. Луцький на дальню сіку головою, Бабич можна забити. Роман Пазенко здійснює сейф, зараз... ...викладання боліту Івана Глуцького проти Романа Пазенко. Пазенко дозволено покидати межі саме стрічки Пазенко, які зараз виручає. Ми партнерів. І тут Сокол з м'ячем в центральну зону. Знову Агарт, Бабич. Бабич не переграє Романа Пазенко. Розігнути. Чому Олег Лига не відкотив на партнера, якомога швидше прозіграли. Момент Агарта. М'яч сіці воріт. М'яч сіці воріт. 1-1. Ось чому, власне, Олег Лига і не розігрував. Лящук відзначається. Тим цікавіше. Тимко розігрує з центру на Сіренко. Солонина 1-1. Сіренко пробуває у кут Атамановку. Ось вже і момент. Заграли Еві в атаці. З виходом на полі Тимкова за момент Еві відзначається. 20-й номер. Еві попереду. Еві вдруга виходить вперед. Щоправда, Гарт вже були в ролі нас доганяючих і знають, як команди Еві Інженіринг, наших номінальних гостей. І зараз знову три бали відходить до команди Жарікова Олександра Самойленко, назад Атаманенко. В центральній зоні є вільний Ільченко, Самойленко, Олександр рухається. Вперед Самойленко, на Сергія Степаненко, Степаненко на Сокола, Сокол, м'яч від Романа Пазенка. Глуцький в центральну зону, Сокол опиняється на газоні, в інженерах вибігають в атаку, десятка, варто теж зазначити, що Іван Глуцький пробував, виконував боліт, і Роман Пазенко виявився сильнішим. Голкіпер команди EV Engineering. Тимко з лівої поворота. Потрібно змінювати вектор наступу. Пас праворуч і далі. Зараз Розіно п'ятою залишає. Так ефектно, але не ефективно. І Олег Лига по вертикалі. Мчить Олег Лига, пробуває Роман Пазенко. Атаку не вдалося. Агарт. EV Engineering, всі йдуть до кінця. Жеріков, Іван Колєснік, є вільний Жеріков. Жеріков 3-2, атака для EV Engineering. Колєснік в карному майданчику. Колєснік пробуває кутовий. Проти нього Мохначук з лівої ноги. Передача на дальню стійку. Мохначук розігрує Сіренко. Сіренко зараз чисто відібрав. Сіренко вихід на поважання з голкіпером. Сіренко забиває. Олександр Сіренко відзначається. Самотужки відібрав. Самотужки створив момент і впевнено реалізував. Третій гол забиває команда EV Engineering. Олександр Сіренко відзначається. Молодий гравець. Олександр Сіренко, який дійсно щось вміє із м'ячем, витворює. Олександр Сіренко Бразилію на столичному гідропарку в Україні на 29-й хвилині. EV Engineering, але зараз Лига, один м'яч Агарт відігрує. Лига підбадьорює партнерів. Розуміє, що дуже і дуже важливе. Дев'ятий номер відзначається. Самбурський. 2-3. Знову в один м'яч. EV Engineering. І так важко. 20-ка команди EV. Сіренко пробуває потужно. І так далі. Працюємо.
і 3 залікових бали будуть у нас. Сокол. Сокол на Ільченка. Ільченко на дальній стійку. В рівних складах. Команди за 5 хвилин до закінчення зустрічі. Глуцький. Глуцький пробуває. Є Глуцький, він і Степаненко. Включає Івана. Іван в центральну зону. Степаненко постав спину. Пазанко накриває м'яч. Глуцький. Глуцький рухає м'яч. Глуцький є в центральну зону. Агард. Сокол. Одна з останніх атак. Команда номінально господарів пробуває. Олександр Самоленко. Ані Сокол, ані Глуцький не зуміє вдобити. Атака в інженірінг. 3-2. На дальній сіці є партнер. Можна замикати. Ідеально розірвано. Як по нотах. Як по нотах зараз зіграли симфонію Баха. Зараз всі команди. Heavy Engineering. Забуває. Десятка. Heavy Engineering на 39 хвилині. Перевага в 2 м'ячі. Ви знаєте, мені здається, це вже вирок. Хоча зараз змінюватиме головний тренер команди Агард воротаря і підуть одним зайвим польовим грати. Жаріков рухається. Зараз Жарікову потрібно працювати за двох, адже є Сергій Степаненко і Глуцький. Лига в карному майданчику. Степаненко підібрав м'яч. Степаненко пробував, влучає у Жарікова. Основний час добіг до завершення. В 2 м'ячі перемагає команда Heavy Engineering. І я думаю, що зараз ще Жаріков від власних говорить, покотить, заб'є 2-5. І це крапка на сьогодні. Heavy Engineering виявляється сильнішим за команду Агард. Агард, який на другій сходинці. Heavy Engineering поділяють із Динамо КМДА 5-ту та 6-ту. Ліворуч Сергій Степаненко продовжують грати. В одного зайвого гравця. Лига Пазенко. Пазенко справляє з даним пострілом. Агард. Глуцький. Тримає м'яч. Ну, а Глуцький на Олега Лигу. Боляче. Лизі, але тут же підіймається. Ось ще один момент для Чуб. Дубль від нього сьогодні. Ледь це допоможе. 2 хвилини. 2 хвилини. Залишилось. Але Віталій Рехов виправляється. 2 хвилини в цілому додав арбітр. Одну з них вже переграли. Heavy Engineering буде тримати м'яч поблизу кута. Поставив спину. Фінальний сигнал. Heavy Engineering здобуває другу перемогу.